Вітаю вас, інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 14 лютого. Сьогодні у випуску. Нові перевізники сміття з'являться у Сумах в травні. Нині працюючі компанії конкурс програли. Сумажитло підбило підсумки річної співпраці з підрядними організаціями. 14 лютого – найкращий час для освідчення. Історія кохання у День Святого Валентина. З 1 травня сміття в обласному центрі перевозитимуть нові компанії, які мають сумську прописку. Претендентів на вивезення сміття в Сумах було п'ятеро. Один з них – нині працюючий «Амусон». Ще одну компанію «Екопоінт Суми» представляв екс-директор «Грінко» Валерій Зубов. Проте обом фірмам не вдалося переконати конкурсну комісію. Якщо люди хотіли прийти і виграти конкурс, вони мали щось зробити і показати в місті, що в них є якісь перспективи. Перший раз на конкурсі, на якому всі абсолютно одноголосно прийняли рішення. Переможці – місцеві компанії «Сумбуд Капітал» та «Сервіс Ресурс». На їхню користь зіграв головний чинник – найменший економічно обґрунтований тариф для населення. Подробиці конкурсу на визначення перевізників сміття дивіться у понеділок, 17 лютого, в інформаційній програмі «Об'єктив». Якість, кількість, динаміка. Сумажитло підбило підсумки річної співпраці з підрядними організаціями. З 10 нарікання мають лише до 2. Іншим 8 пропонують використовувати сучасні технології, зокрема у ремонті дахів. Зміна менеджменту принесла із собою новий алгоритм роботи. У комунальному підприємстві «Сумажитло» говорять, відстежують динаміку виконання ремонтів підрядними організаціями. У порівнянні з минулими роками результати тішать. Было сделано очень много работ, скажем, инженерные сети, около 15 метров погонных подвалов. Кровля мы сделали из запланированных 60, сделали 65 метров квадратных. По ремонту подъездов сделали около 70 подъездов за год. Стыки панели около 2000 метров. Если те ЖЭКи, которые как бы были раньше частным, которые частно обслуживали город, делали такой темп, то как бы жилой фонд на сегодняшний момент был бы в очень хорошем состоянии. Вийти на новий рівень роботи дозволила співпраця з підрядними організаціями. Метод батуга тут замінили на конструктивний діалог партнерів. І результат не забарився. Были чуть-чуть жесткие требования как бы, к подрядным организациям, как бы, был найден общий язык, как бы, даже смотря по домовым комитетам, которые более серьезнее подходят как бы, к своим домам и к ремонтам, даже у них к нам положительные отношения, как бы, они уже заранее планируют с нами как бы, и работы, и все остальное, как бы, и те заявки, которые были ими сделаны, спланированы за 2013 год, мы выполнили на 99%. У разі потреби підрядники йдуть на зустріч комунальникам, виконують роботи швидше або беруть на себе більше зобов'язань. Серед них – сучасні технології при виконанні ремонтів. Була велика проблема раніше – це шиферні криші. На сьогоднішній момент ми знайшли підрядчика, який нам їх робить, і навіть применяємо нові технології, заливаємо жидкою резиною, як би… Є така технологія, вона практикується на сьогоднішній момент, і ми в цьому році зробили около 30 криш, ми зробили жидкою резиною. Поки місць на сьогоднішній момент жалоб не було, зиму вони пережили, течень не произведено, тому це положительний результат для нас. Процес, об'єм, технологію та строки виконання замовлень перевіряють фахівці «Сумажитло». Після здійснення ремонту сторонами підписується акт прийому виконаних робіт. За рік з 10 підрядників 8 показали себе професіоналами. З 2 іншими, скоріш за все, доведеться розпрощатися. Анастасія Клименко, Валерій Коваленко, АТВ. «Сумиобленерго» проводить кампанію проти крадіжок електроенергії у квартирах та приватному секторі. Спроби обійти лічильник виявляються і в однокімнатних квартирах, і в розкішних маєтках. Однак рано чи пізно, говорять фахівці, зловживання викривається. Складність полягає у природі цього специфічного товару. Електроенергія миттєво виробляється і одразу передається до споживачів. Але це такий же товар, як і всі інші. Останнім часом потужність і кількість побутової електротехніки у людей зросла в рази. Збільшився і асортимент товарів – мікрохвильові печі, пральні, посудомийні машини, електроплити. Збудовані за радянських часів багатоповерхівки не розраховувалися на таке навантаження.
Збільшення потужності призводить до того, що мережі житлових будинків не витримують, відбувається пошкодження як обладнання, як магістральних мереж безпосередньо в самому житловому будинку, так само і відгалуджень від певні квартири, лічильники, безпосередньо поверхові щитові. Щитові житлових будинків, вони просто виходять з ладу. Господарі самотужки або за допомогою сумнівних підрядників незаконно намагаються збільшити потужність електромережі і підключають свою потужну техніку поза лічильником. Незаконні підключення до електромережі призводять до пожежі і можуть нести загрозу усім мешканцям багатоквартирного будинку. За останній час проведена практична перевірка всього житлового фонду багатоповерхового міста Суми. Значить, виявлені такі факти крадіжок, причому, коли крадіжка заключається в тому, що спожита електрична енергія, яка споживається, йде на ці електроприлади, вона не обліковується лічильником. Таке саме порушення, коли людина здійснює крадіжку, те ж саме, що зайти в магазин, взяти який-то товар, відповідно, за нього не заплатить, пройти яким-то чином через касу. Заощадивши сотню, говорять фахівці, можна втратити тисячі, якщо справа дійде до штрафу. Рано чи пізно крадіжка буде виявлена. В Європі за такі правопорушення передбачають навіть обмеження волі. А європейські цінності, про які нині багато говорять, мають з'явитися передусім у нашій свідомості. Для цього, щоб бути в Європі, не обов'язково бути або територіально там знаходитися. Да? В першу чергу це треба розпочати із себе. Це психологія, яка повинна вироблятися і психологічно кожен себе налаштовувати. Так, от крадіжка і заходи впливу до крадіжок, якщо споживач на це йде, то вони прекрасно розуміють, наскільки це в них буде відповідальність за це порушення. Чесні партнерські взаємовідносини, говорять у Суми Обленерго, працюють на користь і продавцям, і споживачам. Ігор Стрільцов, Сергій Метенко, АТВ. Горів дитсадок. У Недригалівському районі вогнеборці ліквідували пожежу на території навчально-виховного комплексу. На момент загоряння вихователів та дітей в навчальному закладі не було. Вогнем знищено покрівлю та пошкоджено приміщення дитсадка. На гасіння було залучено 5 автоцистерн та використано близько 30 тонн води. На місці пожежі працює оперативна слідча група. Причина загоряння встановлюється. Готовність до весни номер один. В області створено протипаводкову комісію. З боку Небесної канцелярії поганих прогнозів не очікується, але в разі форс-мажору, запевняють фахівці, мешканці Сумщини не відчують на собі наслідки природної стихії. З початком потепління і таненням снігу збільшується ймовірність швидкого підйому талих вод. У лютому багато опадів не передбачається, а це сприятливий фактор для пропуску води. Втім, точний прогноз працівники гідрометцентру дадуть лише на початку березня. Сьогодні говорять про наслідки осені 2013-го. На території Сумської області пройшли інтенсивні і тривалі дощі, які суттєво повисили вологозапаси ґрунту. За визначенням метеорологічних станцій в області запаси продуктивної вологи в ґрунті становили на 8 лютого 170-205 мм. Це говорить про те, що земля насичена вологою. При додатковому таненні снігу, в річки підйом води не очікується, а от що стосується ґрунтових вод і низьких місць рельєфу, то в принципі підтоплення можливі. Шляховики визначили ділянки доріг, які можуть опинитися підтопленими. На сьогодні їх 16. На випадок закриття основних шляхів розроблюються варіанти запасних маршрутів. Тож завчасно панікувати мешканцям сіл та селищ не варто. Якщо такі населені пункти виникають, то в нас відпрацьовані другорядні, так сказати, дороги, по яким ми можемо добратися до цих населених пунктів. Така робота в нас ведеться, вона постійно на контролі. Тобто ви хочете сказати, що немає таких населених пунктів, що до них під'їзду взагалі не буде? Немає. В свою чергу комунальники б'ють на сполох. В обласному управлінні ЖКГ визначили об'єкти, що знаходяться під загрозою. Побоюються за питну воду у сільських колодязях та міцність технічних гідроспоруд. Це в першу чергу стосується таких потенційно небезпечних об'єктів, як каналізаційно-насосна станція номер 1, КНС номер 1А та КНС номер 2 Лепехівського водозабору у місті Суми, КНС номер 2 та КНС номер 6 у місті Конотоп, КНС номер 2 в місті Ахтирка,
КНС номер 6 у місті Шостка, КНС номер 3 у місті Глухів та інших об'єктів водозабезпечення та водовідведення. Для оперативного реагування на проблеми, які можуть виникнути у разі великої води, створена комісія. Вона й буде слідкувати за тим, аби сезонне сходження снігу не завдало шкоди жителям Сумщини. Ніна Паустовська, Сергій Митенко, АТВ. Напередодні 25-ї річниці з дня виводу радянських військ з Афганістану представники обласної влади зустрілися з учасниками бойових дій в офісі ветеранської організації. Керівництво Сумщини привітало воїнів, інтернаціоналістів і висловило вдячність за активну громадську позицію. Виступаючи перед афганцями, голова облдержадміністрації Ігор Яговдик пригадав і свою військову юність, коли 26 років тому був призваний до лав радянської армії. Всіх повезли на призовний пункт. А нас 10 з міста повезли на вічний вогонь. Вот. Ну, ми думали, це погран був, оказалось, це афган. Ну так вийшло, що я залишився служити в Совєтському Союзі. Хоча тоді, пацаном, вот, кожен мечтав, я хочу сказати, і вважав це великою честю попасть в афган. Голова ветеранської організації подякував обласній владі за підтримку у нелегкі часи, коли кожен залишився сам на сам зі своїми проблемами. У 2013 році нам виділили 100 тисяч гривень для підтримки, виділили кошти для пам'ятника. 45 тисяч нам виділили для нашої організації, виділили офіс. І багато-багато нам допомагають. Будь-яке питання, яке би не звернулася людина до мене, все оперативно вирішується. Сьогодні історики певні, військові СРСР були втягнуті у нікому не потрібний збройний конфлікт, ціна якому – тисячі загиблих людей, мільйони зруйнованих доль. Але українська влада, єдина на пострадянському просторі, продовжує піклуватися про ветеранів Афганістану. Лише на Сумщині минулого року родини воїнів-інтернаціоналістів отримали 7 квартир. Ігор Стрільцов, Сергій Митенко, АТВ. Зустрілися воїни-інтернаціоналісти із підростаючим поколінням. Відкритий урок патріотизму та мужності влаштували у стінах краєзнавчого музею, де зберігається експозиція світлин та речей солдатів афганської війни. Завжди йти на 2 кроки попереду від інших. На долю Володимира Кравця випало непросте випробування – бути сапером. Це основне оружие сапера, яким він ходив, тикав і шукав міни. Ну, це міни, воно бере на невеликій глибині, он до 30 сантиметрів, і тільки залізні міни бере. За покликом служби їм довелося ризикувати життям. Вони не звикли обговорювати наказів. Кажуть, тоді просто виконували свій громадянський обов'язок. Входя в армію, мені бабушка дала іконку маленьку і сказала: «Внучок, тобі прийдеться служити в далекій країні. І в дуже тривожне час. Практически, говорить, пекло буде». Так оно і вийшло. Получилось, що ця іконка, вона зберігала мене. Всі живі і здорові мої підчинені вийшли на територію Совєтського Союзу, чим я і горжусь, і що є найбільшою наградою лично для мене. Для Юрія Сітніченка афганська війна скінчилася 15 лютого 89-го, у день виводу радянських військ. Тоді з гармати його батареї був випущений останній снаряд у якості прощального салюту. Так закінчилася майже 10-річна кривава війна. Аби почути спогади воїнів-інтернаціоналістів, майбутні захисники вітчизни вишукуються у чергу. Для молодого покоління такі зустрічі вкрай важливі, додають посадовці, бо дають можливість долучитися до подвигу сучасників. Допоки його згадують, пам'ять жива. Ви знаєте, діти, я прошу вас в одному, щоб після сьогоднішнього заходу ви обов'язково знайшли час вдивитися в обличчя тих людей, які надали Сумщині славу, геройську славу. Ті, кому адресовані слова, запевняють, урок мужності засвоїли. Кожному поколінню потрібно пам'ятати про те, що є у нас свої герої, і ніколи про них не забувати. Ми поняли, що наші ветерани, яким було трудно, то, я не знаю, як вони познавали смерть своїх друзей, як їм було, ну, як вони радувались, коли вже вони уїжджали, що вони чувствували, що вони переживали. Я пожелати хотіла, щоб їм щастя, здоров'я, щоб вони вже більше, ну, так не позвали таких болей, як вони вже познали, що їм було все хорошо, що їм везло. Жителі в Сумщині, які не повернулися з тієї війни, вшановують хвилиною мовчання.
Дізнатися більше про їхній миротворчий подвиг можна, переглянувши експозицію. Серед нових експонатів – вітальні листівки, кожна з яких сповнена щемливої надії на зустрічі з рідними. Анна Світлична, Валерій Коваленко, АТВ. Дітей з усього світу можна побачити в Сумах. Два тижні в обласній науковій бібліотеці триватиме виставка фотографій «Планета дітей». Завдяки фотоклубу «Імпульс» та обласній організації фотохудожників України наше місто перше, де побуває експозиція. Дивовижний світ, сповнений радісних, хвилюючих, а іноді сумних моментів. Таке багатогранне дитинство, що попри все залишає в душі кожної людини теплі спогади. Мені обирали зв'язь поколінь. А мені серія футбол. Вони такі, як будто я там прям там уже, а не так просто, як картина. Ну, а мені, тому що я мальчик, люблю футбол. Учасники конкурсу – виключно жінки, герої-фотохудожниць – діти. Бо хто, як не жінка, здатна зрозуміти дитину, відчути її настрій, передати емоції? Фотографії прийшли з усього світу – з Індії, Ізраїля, Росії. Більшість були зроблені майстерами фотографічного мистецтва України. Півсотні робіт з 15 країн світу. Міжнародний жіночий конкурс започаткувала представниця Національної спілки фотохудожників України Наталія Компанцева. Це роботи всі призові з дипломами, з медалями, з наградами, з особими якими-то дипломами там благотворительних фондів або інших якихось організацій. От. І це фотографії за 11-12 роки. Сумська фотохудожниця Наталія Говорухіна брала участь в усіх конкурсах і здобула 2 срібла і бронзу. Її роботі, що представлена на цьогорічній виставці, виповнилось 20 років. Я би все-таки розширила тему, тому що от зациклюватися на одній темі, це, розумієте, от до пори до времени, як хтось шутив, говорить, я в цьому році не участвую, хтось із дівчинок, у мене всі діти кончились, в смислі знімки дітські. Переможців цьогорічного конкурсу першими побачили сумчани. Далі експозиція рушить іншими містами України. А наступного року, говорять організатори, кращі світлини дітей від іменитих фотографів знову приїдуть до Сум. Ярослава Тюбка, Руслан Павлов, АТВ. Кохана, ти вийдеш за мене. Почути таке мріє кожна дівчина, тим більше у День Святого Валентина. Сумчанці Ані 14 лютого запам'ятається назавжди. Усе завдяки старанням її хлопці, які вкотре довів усім скептикам, романтики ще не перевелися. Випрасована тільняшка, у руках величезний букет троянд. За його щасливою посмішку ховається безсонна ніч та хвилювання. Зараз Олександр подолає на крані кілька поверхів. Усе заради коханої. Все, Саша, удачі, щоб тобі сказали. Да. Я иду к тебе навстречу, и я несу тебе цветы, как единственной на свете королеве красоты. Санёк, стучи сильнее, скажи, как ты любишь! Сильно! Саня, давай! Давай, Санёчек! Привет, любименькая. Боже, ты с ума сошёл? Да. Любимая, я тебя очень сильно люблю. Я жить без тебя не могу. Выходи за меня. Да-да-да! Она сказала да, пацаны! Ура! Она сказала да! Я в шоке. Щастя неймовірне, я просто не ожидала. За романтичним освідченням уважно стежить кранівник. Зізнається, такий вантаж йому підіймати ще не доводилося. Такими просьбами ко мне редко вообще обращаются. Первый раз в жизни. Вообще молодец, хлопец. Молодец. Удачи йому. І попутного вітру, додають друзі. Для моряка, а саме цю професію обрав Олександр, це головне. У свої 24 хлопець об'їхав майже весь світ. Те, чим займається, любить. Прикро говорить лише те, що з коханою доводиться розлучатися на 9 місяців у рік. Письма пишуть часто, кожен день стабільно. Ну, коли в рейсі, кожен день дзвонить, пише. Переписываемся, скайп, слава богу. Тяжело очень, это тяжело, такая да. Профессия, он выбрал очень сложную, но любовь. Анечка самая лучшая, самая любимая. Ты сорвал мои слова. Саша очень добрый, я его очень сильно люблю. Вот так вот. Привітати молодят поспішають друзі.
Мы пожелаем, чтобы у Нюрочки Саши получилась очень крепкая семья, чтобы они любили друг друга, прожили до 100 лет вместе. Естественно, очень хочется уже увидеть в ближайшем будущем первенцев. Сегодня еще день влюбленных, поэтому я думаю, это именно тот день, когда надо было сделать предложение. Хочу пожелать им, чтобы они жили душа в душу, чтобы они никогда не расставались. Ну, конечно, Саше придется уходить в рейс, наверное, но Аня его дождется, я уверен. Аня говорить, повернення коханого з рейсу буде з нетерпінням чекати завжди. А найбільш романтичного дня у своєму житті вже дочекалася. Можливо, наступного разу кохання постукає у вікно і до вас. Анна Світлична, Володимир Спасьонов, АТВ. На цю годину це всі новини. Свіжу інформацію ви завжди зможете знайти на сайті каналу patreon.com.atv.sumy.ua. Далі для вас прогноз погоди та гороскоп. Залишайтесь на АТВ.